Близько 750 росіян покращили статистику штабу за минулу добу. Також на металобрухт доведеться тягнути 8 ворожих бойових броньованих машин. 5 танків, 15 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню та стільки ж засобів ППО. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 12 травня такі. Українські воїни ліквідували більше як 197 тисяч 670 окупантів. Російська армія втратила 3 745 танків і 7 295 бойових броньованих машин. Знищено 3 068 артилерійські системи загарбників. На 559 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 312 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5 996 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2636 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 970 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 393 одиниці. Дані уточнюються.